Надзвичайно приємно сьогодні. Дякую своєму другу, товаришу Стаху, пілоту, колезі, який приїхав до нас, аби продемонструвати прототип літального апарату, який він розробив, який він сконструював, і який, я переконаний, допоможе нашим хлопцям виконувати ті завдання, які мають вони виконувати, і звільняти нашу землю від цієї рашистської нечисті. Я дякую тобі, друже, що ти приїхав, що ми можемо наочно подивитися, попробувати руками, не тільки значить, на плакатах чи на картинках це побачити, а й вживу. Це дуже важливо, бо воно дасть змогу більшій кількості людей долучитися до цієї святої справи. Я переконаний, що вона така і є. Ми можемо говорити про те, що це є прототип. Прототип, який все-таки може і буде виконувати початкові якісь задачі. Тобто на ньому ми зробимо підтвердження наших розрахунків. А далі серія. Ми хочемо це все довести до серії. В даному випадку це є базова платформа. Вона опційна. Залежно від того, яку її функцію виберуть замовники, вони зможуть визначити її ціну. Від 15 до 20 тисяч, 25 тисяч, скажімо, доларів буде вартувати комплекс, який складатиметься з базової станції, пультів, ну і літаків в тому числі. Літаки можуть виконувати як розвідувальну місію, так і ударну. Перші випробування для того, щоб ми підтвердили його льотні характеристики, в принципі, його достатньо. Знов-таки розраховуємо на досить глибокі випробування перед першою партією. І в подальшому сподіваюся, що ми виправимо ті помилки, які зробили вже на ньому. Дякую всім, хто долучився, дякую всім, хто допомагає і хто буде допомагати. Впевнений, що, ну, що ця допомога, ну, має бути суттєвою. І вона наблизить нашу перемогу. Звичайно, тут ще, напевно, є трошечки роботи, правда? Так, роботи є, але прототип готовий. Далі, я так розумію, має бути мала серія випробування і всі інші речі, які потрібні. А сьогодні, ну, дуже мене тішить і дякую, друже, що знайшов час, можливість приїхати і показати. Принагідно закликаю всіх мешканців, всіх, кому не байдужа доля країни, хто хоче наблизити нашу перемогу, допомагати не тільки нашому конструкторському бюро, та не тільки Стаху, а й всім захисникам. Ну, звичайно, на цю річ треба особливо допомагати.